Почнемо ми з самого болючого – біржа та ціни. Чому саме ми? Чому така вартість? Так, цінник дійсно конський, як то кажуть. Реального використання штучного інтелекту. Чи буде якісь AI штуки у майбутньому? Ми докатимось до якогось краху. Напічкані всякими технологіями, які аналізують все Да, вже існує кавомолки, які під'єднують морзока до мозку. Да, до мозку бариста. Ця аїшка забирає у бариста якусь певну роботу. Електричні та безвентиляційні ростери. Цікаво, скільки буде потрібно повербанків. Ринок глобального споживання кави росте. Я своїх батьків пересадив уже на спешалті, то про що ми говоримо? Тобто люди стають обізнаними. Їм тепер важливо не тільки знати, що вони їдять, а й знати, що вони п'ють. Всім привіт, друзі! Ми тут зібралися для чого? 25-й рік був дуже тривалий, скільки? 365 днів, да, майже, чи що? Капець. Ми хочемо підвести підсумки 2025 року, але які підсумки? Підсумки. Кавові. Імпровізація. А ми хочемо підвести підсумки 2025, але ці підсумки будуть про каву. Кавові підсумки. Що було в цьому році, які були тренди, які кавові приколи, які ціни на каву і таке інше. Самі основні та голосні заголовки. Щось таке цікаве, за що вцепилися, що дуже сильно змінило культуру, мабуть. Поговоримо, побачимо і почуємо. І понюхаємо. Почнемо ми з самого болючого. Біржа та ціни, рекорди і волатильність. Це те, від чого всі дуже сильно постраждали. Споживачі жалуються, що ж таке, наші такі ціни ставлять. У січні 2025 року ціна на арабіку в світових біржах стартувала близько 3,2-3,3 за фунт. Це ще більш-менш нормальна ціна. В окремі моменти року ціна сягала $3,5 за фунт, що стало історичним максимумом на той момент. Це пройшло через побоювання щодо врожаю і торгових ризиків. А через кліматичні потрясіння в Бразилії, про що, напевно, вже кожен чув, арабіка піднялася до, увага, 4,2 за фунт. Це, коротше, дофіга. Це був пік цінового стрибка, що стало одним з найвищих рівнів за десятиліття. Кава ніколи стільки не коштувала. Вадим, як представник кав'ярні, постійно до мене скажеться, що за ціни ми конські ставимо на каву. Дуже важко її продавати. Але ти бачив, Вадим, сам, ми заложники ситуації. Так, я бачу, що відбувається у світі, але як я керуючий кав'ярні, дуже мені боляче бачити ціну, яка заходить до мене на кав'ярню, і це боляче не тільки для мене, але й для гостя. Але ми намагаємося і робимо все для того, щоб пояснювати гостю, розказувати, чому саме ми, чому така вартість. Да, в цілому адаптувалося вже, люди більш-менш звикли. Так, цінник дійсно конський, як то кажуть, але рівень якості кави теж підвищується. Ми кожен день працюємо над тим, щоб якість кави все вище і вище росла. Якість ціною, так. Якість ціною, точніше. Це прикольний тренд, але саме болюче, і ми з нього почали, тому що, я певно, всі це помітили. Але ринок усе ще не передбачуваний. Були періоди, коли ціни значно падали після піків, потім піднімались, то якісь певні санкції, політичні моменти теж впливають. На даний момент кава в районі $3,6-3,7 за фунт. Це більш-менш адекватна ціна для тої ситуації, в якому ми були. Як ми бачимо, просто був дуже великий стрибок, як ти казав, більше $4. Так, дуже впало, але все одно більше, ніж на початку. Ні, на початку 25-го ми вже зіштовхнулися з проблемами ціновими. Потім вони піднялись, потім упали. Зараз більш-менш якась іде стабільність, тому дай Бог, щоб так і було. До тебе маю невеличке провокативне питання. Як ми бачимо, що кава трішки дешевше стала. Буде чи понижатися? Буде, звісно. Будете дешевше каву робити, чи ви залишите таку велику ціну? Відповідь на твоє питання ви побачите в наступній серії. А тепер про технології. Кавова індустрія остаточно перейшла від експериментів до реального використання штучного інтелекту. AI кафе та роботизовані бари стали робочим форматом, здатним самостійно готувати напої, керувати параметрами екстракції і масштабуватись у публічних просторах. Великі мережі інтегрували ІІ у щоденні операції
від інвентаризації до логістики та допомоги бариста і прогнозування попиту. У результаті 2025 рік закріпив нову реальність і більше не фішка, а базовий інструмент ефективності, персоналізації та стабільної якості у кавовому бізнесі. Як ти вважаєш, чи буде якісь AI штуки у майбутньому, як ти вважаєш, для ростингу? Я розумію, да, для ростингу, навіть для капінгу, це було б цікаво. Ну, дивіться, це взагалі в цілому, ця вся її штука, ти ж пам'ятаєш, зараз трохи люди по-різному відносяться до її. Хтось, типу, максимально намагається його забрати з нашого повсякденного життя, фільми, типу, ігри, щоб це все без її було. Ось, а хтось нормально до цього відноситься. Я вважаю, що це нормально, але все в міру. Тому що якщо ми їжкою можемо замінити тупо зараз любу професію, і ми докатимось до якогось краху. Я би хотів якось його інтегрувати в капінг, тому що капінг це, давайте так, все ж таки більш-менш суб'єктивна форма, вона залежить від мого здоров'я на даний момент, настрою і все інше. Да, є умні носи, є умна ця штука, але було б прикольно якось інтегрувати сюди її. Я поки не знаю, як це зробити, але це в цілому прикольно. Більше як допомогу людині, да? Да, допомога і іноді підтвердження слів самого експерта. Бо ти підходиш, кажеш, я експерт, це не смачно. Ти кажуть, що, хто, а де цифри, дай якісь цифри. А як можна смака виміряти в цифрах? Ну, я думав, експерти приходять по скорочкою. Типу, експерт, Гонтар. Ну, в мене така є, але іноді воно до одного місця. Ось. Тому прикольно було би. Система моніторингу та сенсори. Сенсорні системи остаточно стали стандартом у кавовій індустрії. Комерційні машини перейшли від базової статистики до телеметрії в реальному часі. Платформи на кшталт Versus Econic та інші дозволяють мережам централізовано контролювати рецепти, якість екстракції, знос обладнання та прогнозувати сервіс ще до поломок, що дуже важливо. У результаті кава у 2025 році – це вже не лише майстерність бариста, а керований потік даних, де стабільність смаку забезпечує сенсори, аналітика і хмарні системи. Цим я дуже згоден. Це прикольна штука, коли всі ці тачки напічкані всякими технологіями, які аналізують все, не заміняють роботу бариста, я правильно розумію, а просто допомагають відтворювати еспресо за еспресо один і той же. Да, вже існує кавомолки, які під'єднуються, там я чув Марзока. До мозку. Да, до мозку бариста. Відслідковує час екстракції, вона розуміє, швидше варить, довше варить, і передає сигнал типу до кавомолки, та підлаштовує помел, віддає тобі певну кількість грам. Ти тільки дивився, як витікає еспресо та збивав молочко. О, до речі, так, збивати молочко все ще руками більш якісніше, так. Да. Але це прикольно, я розумію, що ця аїшка забирає у бариста якусь певну роботу, але тоді, якби це в ідеалі повинно йти в маси, у бариста є час спілкуватися з гостем. Да. Електричні та безвентиляційні ростери перестали бути нішевими рішеннями. Формат Roasted Shop без газу і домоходу став реальністю завдяки Bellwether Coffee. А професійний сегмент закріпив електричний ростинг через точний контроль і повторюваність, який пропонує Stronghold Roasters. У 2025 році електричний ростинг – це стандарт для екології міських форматів і стабільної якості. Ростер без виділення газів, гарі, по суті. Да? Я згоден з тим, що дуже круто зменшити максимально викиди різного цього гарі в середу, по четвергам, в навколишнє середовище. Як ти вважаєш, це може бути більш безпечнішим? Бували такі ситуації, що там може бути і пожежа, чи правдиво це, чи... Да, я згоден, дійсно, це ж більш безпечніше. Да, електроенергія, це все бабки, це платити, але використовувати вогонь, використовувати газ теж не дуже корисна історія, якщо чесно. Тому було би круто перейти повністю на електроніку, але це лише тоді, коли вона буде стабільною, бач від бачу, смажитись однаково, доступною, зрозумілою та більш-менш по ціні доступною саме. Цікаво, скільки буде потрібно повербанків, якщо не буде світла, щоб посмажити один бач. Наступний напрям – нове покоління self-service кавових машин. Нове покоління self-service перейшло від заліза до екосистеми даних. У Британії активно масштабується Unit Coffee – модель смарт-кавомашина плюс мобільний застосунок, плюс AI-аналітика, яка персоналізує рецепти, ціни і пропозиції залежно від поведінки користувача.
та локації. У 2025 році Self-Service Кава – це масштабований, персоналізований і прибутковий формат. Фактично кавовий автомат на максималках, без класичної кав'ярні. Перейдемо до ринку глобального споживання кави. Ще дуже прикольний факт, що ринок глобального споживання кави росте. Дамо трохи цифр. У світі 66% дорослих п'ють каву щодня, а 48% п'ють навіть спешалті каву, що кращий показник, ніж в попередньому році. За даними міжнародних джерел, світове споживання кави продовжує зростати, і це дійсно так, це ми відчуваємо. І в сезоні 25-26 очікується ще більш новий рекорд. Загалом світ споживає приблизно 180 плюс-мінус мільйонів мішків кави щороку. І цей попит вже дещо перевищує глобальне виробництво, з чим ми столкнулися. Це означає, що навіть у 2025-му люди не зменшили свою любов до кави, незважаючи на ціни, а навпаки, частіше додають її у свій раціон або збільшують кількість випитих чашок щодня. Мені дуже сподобався той факт. Близько 50% людей споживають саме спешалті каву. Це прикольно. Понятно, що дані більш такі, трошки незрозумілі, як це оцінювалося, як робили. Ось, але всі джерела можемо надати. Якби зі своєї сторони я помітив, що дійсно більше людей п'ють спешалті. Я своїх батьків пересадив уже на спешалті, то про що ми говоримо? Я вважаю, що це дійсно більш-менш правдоподобні дані. Фільтр залишається найпопулярнішим методом заварювання. Це близько 38% від інших методів. За оцінками, приблизно 2,3 мільярди чашок кави випивається у світі щодня у 2025 році. Близько 70% споживачів кави у світі готують її вдома, що показує зміни у поведінці. Кава стала частиною щоденного ритуалу, навіть якщо люди рідше ходять у кав'ярні. Найбільша країна-експортер – США. А якщо перерахувати на душу населення, то більше всього кави споживають в Люксембургу та Фінляндії. А найбільшим імпортером кави залишається все ще Бразилія. Що, Вадим? Я не здивований, що Бразилія знову ж таки є найбільшим імпортером кави. Це логічно, величезна територія, основне ВВП країни, напевно. Гарні кліматичні умови. Да, якби тільки не засухи ті всі, в цілому, да. Що по трендам напоїв? Ready to drink. У 2025 році Ready to drink кава остаточно переходить з банку супермаркету у преміальний сегмент. Cold brew з молочною базою і функціональний Ready to drink з чистим складом, контролюємою кислотністю і чітким смаковим профілем. Для брендів це масштабування без кав'ярень для споживача, стабільний смак і зручність. Відкрив і випив. Cold brew – окрема категорія, а не просто холодна кава. Cold brew у 25-му – це база для десятків форматів. Концентрати різної міцності, нітроген cold brew, мікси з тоніком, цитрусами, ферментованими соками або функціональними добавками. Завдяки низькій кислотності та стабільності смаку cold brew стає основою для ready-to-drink напоїв і літнього меню. Фактично, це чисте полотно для експериментів. Фільтр кава остаточно стала напоєм, де смак формується ще на етапі обробки зерна. Отже, ферментації, мацерації з фруктами і спеціями та різні вошт мосто дали яскраві нетипові профілі, які у фільтрі підкреслюють роботу фермера, а не лише техніку бариста. Паралельно в сезонні напої відійшли від сиропів, їх замінили власні ферментовані заготовки. У 2025 році бариста все більше працює як міксолог, керуючи текстурою, температурою і CO2, а не просто рецептом заварювання. Прикольно, що зараз баристи експериментують, виготовляють всі ці сиропи власноруч, тому що це більш екологічно, більш спешалті історія, так? Так. Якщо брати там якісь популярні кав'ярні, вони 100% готують все з самого нуля. Знаєш, як кухня, там ти береш огірок, помідори, робиш з цього страву. Так само більше баристи використовують саме так. Беруть якийсь продукт і роблять з нього щось дуже чудове. Погодься з тим, що ось ці всі дивні, трошки диковинки, обробки з ферментації, мацерації, якісь там коджі. Це прикольна штука, це прикольна історія зі сторони фермера, який не стоїть на місці і не просто вирощує собі каву, а прокачує свої скіли, пробує якісь нові методи обробок. І це все для споживача, для нас. 100%. Якщо раніше я коли ще
починав працювати бариста, там було 3 обробки: мита, натуральна да хані. І все. І фермеру, типу, зібрав ягоди, помив, продав. А зараз ще більше експериментів, також фермер експериментує. Це дуже чудово не тільки для фермера, як ти сказав, але й як для поточного споживача, який теж може експериментувати з кавою і дізнаватися щось нове. Ну так, бо це і по факту нам мало одного і того. Пити просто постійно миту каву надоїсть. А так, на тобі трошки полунички, на тобі тут трошки. А потім забрав полуничку і всі такі, а де полуниця? А потім забрав полуниці і пий миту каву знову. Ні, то це змінює культуру, змінює тренди, і це прикольно. Це тримає якби в тонусі кавову цю спільноту. 100% згоден. Що ж, і перейдемо до тренду на простежуваність та обізнаність споживачів. І, як і сказав Вадим, в кав'ярні дуже часто приходять люди і запитують у гостей, а що ви сьогодні варите, що у вас в фільтрі, і чи питають, дивляться на цю упаковку і вже більше розуміють, що воно на ній написано, що значить Бразилія, що значить ті слова дивні, такі, які ми називаємо дескриптори. Тобто люди стають обізнаними. А якщо, наприклад, вони там приходять і питають, що це таке вождь моста, то бариста завжди обов'язково це пояснить. Якщо бариста теж це знає. Але бариста в ідеалі це знає, тому що він бариста, правильно? Так, 100%. Як для гостя треба більше бути обізнаним для клієнта, так і для бариста теж більше становиться важкувато, знаєш, все більше і більше інформації ти дізнаєшся, і яку треба ще дати гостю. Так, да, я розумію, що за цим треба встигати. Важко, бо кавова культура отак от несеться, як сніжний, як лавина, і потрібно встигати за цим, слідкувати за трендами, якісь нові ферментації, нові там чемпіони, нові чемпіонати, рецепти. Це дійсно для бариста додає такої вторинної роботи, як домашньої. Якщо казати теж про обізнаність, пару слів скажу, що багато гостей, які приходили просто за кавою, і ти з ним розмовляєш, розповідаєш, ще більше інформації їм даєш, помітив, що після того вони ще частіше приходять і вже задають якісь питання стосовно, типу, а може так якась кислинка, а може якась квітковість, а є у вас Ефіопія, а ні, я хочу натуральну обробку, там, а можна фільтри мені, який у вас є, там, натуральний, митий, там, щось фруктове. Тобто дуже багато зараз запитань, і це круто. Більше людей дізнаються щось типу нове про каву, але або те ж саме, але більше інформації. Обізнаність споживачів росте. Ось, і їм тепер важливо не тільки знати, що вони їдять, а й знати, що вони п'ють. Звідки ця кава, як оброблена і все інше. Це круто, це прокачує і далі кавову двіжуху. Так, згоден з тобою. Що ж, ось так от коротенько ми про 25-й рік, про тренди, про підсумки кавового 25-го року. Всі основні моменти, які ми вважали важливими, ми підсвітили. Якщо ще щось цікаве ви знайшли, можете розповісти, то пишіть в коментарях. Тож, дякую вам за увагу. Або зустрінемось, або ми вже в 26-му році. Все залежить від монтажеру. Всім пока! Пока-пока!